Сьогодні стало відомо про те, що міський голова Львова Андрій Садовий заявив, що братиме участь у президентських виборах. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас. Доброго дня, дай Боже всім здоров'я. І вам також здоров'я. Скажіть, будь ласка, чому прийняли таке рішення йти в президенти? Що стало останньою краплею? Насправді, це рішення, яке давно у мене визрівало, тому що стояти осторонь і спостерігати за тим, що робиться в країні, я не хочу і не буду. Я хочу йти вперед, я хочу будувати успішну Україну, і я закликаю всіх мудрих, здравомислячих людей об'єднуватися. Тому що ми повинні порвати оці всі політичні, корупційні пута, які нас з'єднують в країні. Ми повинні дбати про модернізацію нашої країни, тому що ми сьогодні на десятки років вже відстаємо від лідерів країн. Це то, що треба робити негайно, якщо ми хочемо виживати як країна. Ви ж подивіться, де вирвалися сьогодні наші сусіди, наскільки вони нас сьогодні опережають. Тобто роботи дуже багато, тому вперед до перемоги. Що є найголовнішим для вас? Які зміни, які перетворення? І, можливо, вже є слоган кампанії? Який він? Я думаю, що в один день забагато інформації давати не будемо. Найближчим часом я оприлюдню склад власне тих людей, які зі мною разом будуть йти до перемоги. І поступово ми будемо давати інформацію, тому що ви зрозумієте, сама кампанія юридично почнеться 3 січня, коли це стартує в Україні. А наразі просто я, знаєте, видав те, що в мене на серці, щоб це не було несподіванкою, це моє принципове. Чи правильно ми зрозуміли, що саме молодь стане ключовим елементом вашої кампанії? Звичайно, тому що країну 21-го століття повинні будувати люди 21-го століття. Треба звернути віру в нашу країну, тому що перед нами весь світ, але збудувати успішну країну можна тільки тут, в нас, в Україні. Треба робити це сьогодні, тому що ніхто, крім нас, з вами цього не зробить. Я готовий приєднатися. Дякую. Це був міський голова Львова Андрій Садовий. Дипломатичний скандал між Україною та Угорщиною набирає обертів. Про це говоримо буквально через кілька хвилин. Ну а зараз дивіться проект «Наслєдія» на сьомому.